Вибух у Бердянську – це акція спротиву, повідомив Суспільному заступник голови районної ради Віктор Дудукалов. Нагадаємо, о 6:50 біля однієї з автозаправних станцій вибухнув автомобіль. Вибух був доволі потужний, схоже було на прильот, але виявилося, що дійсно на перехресті вулиць, ось де це Петровський шлях і Східного проспекту, є у нас заправка. І на цій заправці підірвано було автомобіль, який є автомобілем УАЗ «Патріот», який взагалі використовують виключно окупанти. Тобто ані в місті Бердянську, ані в прилеглих населених пунктах таких машин взагалі ніколи не було. Це, вочевидь, автомобіль, в якому їздили росіяни, може навіть і не колаборанти. За словами Віктора Дудукалова, тимчасова окупаційна влада міста повідомила, що причиною вибуху стало порушення техніки безпеки на АЗС. Однак зовнішній вигляд пошкодження автівки на світлинах, оприлюднених у телеграм-каналі «Бердянськ сьогодні», на його думку, свідчать про інше. На склі, боковому склі цього автомобіля видно отвори нібито від пострілів. Схоже на те, що від пострілів. Місцеві кажуть, що був такий варіант, що його було атаковано з безпілотника, який було неподалік запущено. Але наразі не можна спростувати чи підтвердити цю інформацію. Тим не менш, підірвано було його, вочевидь, не просто так. І не просто там, аби хто їхав в нього. Ми не знаємо ще зараз, хто там був. Тому що окупанти очепили всю прилеглу територію, абсолютно всю. Не пускали ані пішоходів, ані транспорт, нікого взагалі до того місця, до місця подій. І крім того, вони вводять, як і завжди, при подібних випадках, вони вводять безпекові заходи в лікарні.